глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Міністра оборони РФ Сергія Шойгу з обширним інфарктом доправлено до реанімації. Він під'єднаний до апаратів забезпечення життєдіяльності. Також заарештовано близько 20 російських генералів. Про це повідомляє російсько-ізраїльський громадський діяч Леонід Невзлін. Посилаючись на власні джерела в Москві, Невзлін зазначив, що в Шойгу стався обширний інфаркт. Чи міністр оборони РФ виживе – невідомо. Шойгу вибув з гри. Можливо, він стане інвалідом, якщо виживе. У нього раптом стався обширний інфаркт. Він у реанімації, під'єднаний до приладів. Ходять чутки, що інфаркт міг виникнути не з природних причин, зазначив він. Також джерела Невзліна повідомляють про масові арешти серед найвищого військового керівництва держави-окупанта. Затримано не менше 20 штабних генералів, нібито за звинуваченням у розкраданні коштів в армії, що призвело до нищівної поразки Росії у війні проти України. Заарештовано 20 генералів МО, усі штабні. Тут все ясно, тотальне розкрадання коштів на підготовку українського керівництва та населення до урочистої зустрічі армії визволителів із Росії. З 2014 року вкрадено близько 10 мільярдів доларів, виділених Путіним на підготовку Бліцкригу, повідомив Невзлін. Під удар гніву Путіна потрапили також колишній віце-прем'єр уряду Дмитра Медведєва Аркадій Дворкович та куратор народних республік, утворених Кремлем на українському Донбасі Владислав Сурков. На Аркадія Дворковича готується кримінальна справа, від нього чекають свідчень проти його колег та друзів. Джерела у ФСБ говорять про те, що якщо він не піде на угоду зі слідством, його переведуть до СІЗО «Матроська тиша» або «Лефортово». Сурков під домашнім арештом. Він підозрюється в крадіжці грошей, виділених на підготовку до війни. Це та сама справа, за якою заарештовано 20 генералів, повідомив Невзлін. Тепер коротко щодо Шойгу. Міністр – виходить із республіки Тува, де досі поширений шаманізм, тобто віра у надприродні здібності служителів цього культу. Саме він і підсадив Путіна на шаманські обряди. Історик Павло Гайнижник розповідає, що вони навіть побудували окремий храм у Сибіру, де вони робили жертвоприношення у вигляді вбитого ведмедя перед нападом на Україну. Все так само, як і в гітлерівській Німеччині. Проекти по продовженню життя, пошукам вічної молодості, здобуття безсмертя. Ще одне дітище Шойгу – храм Міноборони РФ під Москвою. З подачі міністра у нібито православному храмі з'явилася купа неправославної символіки. Наприклад, шаблі – будівлі, зроблені з переплавлених траків нацистських танків. Старий комплекс містицизму та шаманізму полягає в тому, що стоячи на рештках ворога, ти забираєш його силу, говорить історик. Отримуючи мільярди на армію, міністр витрачав їх на особистий піар. Що робити, коли воєначальник з тебе так собі? Вигадати легенду. Так з'явилася казка про Шойгу, який є реінкарнацією одного з полководців Чингісхана. Захоплення містицизмом та окультизмом – ще одна схожість між Росією та Третім Рейхом. Гітлер та його компанія теж вірили у темні сили, проводили ритуали та марно шукали рецепт вічної молодості. Хоча один обряд Гітлеру таки вдався. Коли 30 квітня 1945 року у бункері він застрелився. Питання, чи зможе повторити його Путін? До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!